поки наші хлопці зроблять там порядок на сході, ми нас тут всіх поб'ємо. Пані Галина – мати героя, який віддав життя за Україну. Ігор Гадяк родом із Гніздичева. Захищав батьківщину з 2013 року. Спершу служив у батальйоні патрульної служби поліції особливого призначення «Львів». Виконував бойові завдання у гарячих точках на Луганщині. Через 3 роки став десантником. Вступив до лав 80-ї бригади. Проте загинув 1 жовтня 22-го року під Ізюмом. Відтоді мати бачить сина лише у вісні. Він вчора зранку прийшов до мене, чи то у вісні, чи то біля ліжка, і казав: «Мам, мам, мам», сказав мені 5 раз. Мій син сказав мені так 5 раз: «Мам», на самої Софії, коли гуляла артилерія. Він тільки піднімав очі до неба і казав: «Мам, мам». І я запитувала Ігорчику, що там, він каже: «Мам, та все нормально, мам, та все нормально». Тепер ця хустка десантника зігріває пані Галину у люті морози. А ось цього хвостаня Ігор зустрів на одній з позицій. Чорненький грів спальник бійця, тож військовий не міг залишити пухнастика на призволяще. І під час останньої відпустки влітку привіз його додому. О, наш кругляшик ялинку Ігорчеві на цвинтар передає. Минулої неділі пані Галина вирушила на Марсове поле, аби віддати шану загиблим побратимам сина. З Личаківського цвинтаря жінка з коліжанкою попрямували до центру Львова, аби помолитися у храмі святих апостолів Петра і Павла, який відвідує щонеділі. Втім, ця поїздка 138-ю маршруткою залишила вкрай неприємний осад. Було місце, я присіла, і поки водій дивиться в зеркало і каже: «Ще один не заплатив». Я кажу: «У мене є леокарта». Він каже: «Це не діє». Я кажу: «Перепрошую. Я маю чорне посвідчення, але я не буду брехати, я насправді вчора його не мала з собою». І додала, що вона мати загиблого, і розповіла, звідки їде. Водій ж натомість, як і обіцяв, під'їхав на зупинку і не зрушив з місця, допоки не отримав кошти за проїзд. «Справа не 15, я витягла кошельок, я хотіла заплатити, я мала гроші, я мала багато грошей. Але тут дівчинка сиділа по лівій стороні і каже: «Ви не будете платити, я хочу заплатити за вас. У мене відчим з 14 року на війні, я знаю, що таке війна, не можна так робити». І це не перша прикра ситуація під час проїзду у маршрутках, пригадує пані Галина. «Коли на кульці я зайшла в маршрутку, і так само водій, коли я йому давала 20 гривень за проїзд, він мене запитав, чи маршрутка 3 п'ятірки була до Львова. Я кажу: «Була». І він хотів її обігнати, і відкрилися двері. І мої документи, свідоцтво про смерть, все повилітало з маршрутки. І я була би вилетіла, тільки правою рукою зачепилася. І сказала: «Водій», він зупинив. Я вийшла з маршрутки, підняла свої документи, йшла в маршрутку, перехрестилася, випила води, молилася вервочку, мовчки до Львова. Але перед тим я йому сказала: «Ви би за 20 гривень козу до Києва гнали, може так не гарно було. Сьогодні 2 листопада і ви мене вбиваєте за 20 гривень на тому кульці, де місяць тому люди клякали, на коліна зустрічали мого сина». Подібні випадки траплялися і до повномасштабного вторгнення, зазначає голова Асоціації перевізників Львівщини Іван Велійка. І догани оголошували, і навіть звільняли водіїв. За його словами, керівники підприємств повинні проводити роз'яснювальні бесіди з працівниками про норми поведінки, як щодо учасників війни, так і щодо їхніх батьків. Це кричущі факти. Сьогоднішній день, тим більше мати загиблого хлопця, чи навіть вона мала посвідчення, чи вона не мала посвідчення, напевно, люди таким не жартують. І водій, який собі таке дозволяє, він не має права працювати, перевозити пасажирів. І відповідна реакція адміністрації підприємства повинна бути. Знають про цю ситуацію і в обласній адміністрації. Як повідомив начальник управління транспорту та зв'язку Степан Рудницький, уже надійшло пояснення від водія. Втім, кермувальник апелює до «Леокарт», який технічно приміська маршрутка зчитати не може. Водночас Олова запевнили – готові поставити остаточну крапку в цій історії. Такі факти є в кожній галузі, в кожному колективі. Є люди емоційні, є люди агресивні. Тобто ми це не заперечуємо. При виявленні і підтвердженні таких фактів до водіїв приймаються міри. Ми, в принципі, готові, якщо у вас є контакти, ми готові організувати зустріч перевізника і цієї мешканки. Пані Галина переконує, зла нікому не бажає, лише закликає усіх бути більш людяними. «За що наші хлопці гинуть? За що моя дитина? Я не повинна питати Бога, за що. То була його робота, він собі вибрав. Він собі вибрав ту професію. Я не хочу нікого наказувати. Ну просто люди добрі, схаменіться, спустіться з неба». Аліна Домбковська, Юрій Яворський. Правда тут. Львів.